26 липня виходить в широкий прокат українська стрічка «Брама». Фільм режисера Володимира Тихого, створений на основі найуспішнішої української п'єси останнього десятиріччя на початку і наприкінці часів Павла Ар'є. У головних ролях знялися Ірма Вітовська і Віталіна Біблів. Стрічка розповідає про родину диваків, що мешкає неподалік із сумнозвісним четвертим реактором. Головує в сім'ї баба Пріся, вона товаришує з русалками та не гребує галюціногенними грибами. З нею живуть онук Вовчик і донька Слава. Та неочікувано їхнє розмірне життя закінчується. Баба Пріся отримує містичне попередження про катастрофу, що станеться найближчим часом. Чим все це закінчиться, зможете побачити на власні очі в усіх кінотеатрах України.